Отмечает 20-ю годовщину с момента принятия Конституции. Основной документ страны Верховная Рада приняла в ночь на 28 июня 1996 года. Сегодня в парламенте выступил президент Петр Порошенко. Говорил об изменениях, которые еще нужно вносить в Конституцию, и очередной раз пообещал национальную автономию крымским татарам. Детали в сюжете. На 5-й год после провозглашения независимости Украины, после суток непрерывной работы в сессионном зале народные депутаты таки приняли Конституцию 315 голосами. С тех пор ее меняли и дополняли 4 раза – в 2004, 2011, 2013 и 2014 годах. Сегодня в парламенте рядом с депутатами люди-ровесники Конституции, военные и народные депутаты, которые принимали Конституцию. Праздничное заседание открывает президент Петр Порошенко. Вспоминает, как принимали Конституцию, какие еще изменения нужно внести, и еще раз обещает в Конституции национальную автономию крымским татарам. І ще раз наголошую, що ми маємо розпочати процес внесення змін і доповнень до розділу 10 Конституції України, який називається «Автономна Республіка Крим». Так, пане Мустафа і пане Рифат? Це те, про що я говорив. Під час урочистого засідання і буду повторювати разом. Вони, ці зміни, повною мірою витікають з невід'ємного права кримсько-татарського народу на самовизначення у складі суверенної та незалежної української держави. Звичайно і зрозуміло, що з повним гарантуванням рівних прав і громадянських свобод для етнічних українців, россиян та інших этносов півострова. Председатель Меджлиса Рифат Чубаров уверен, если будет политическая воля и желание депутатов, изменения в Конституцию по национальной автономии можно внести уже в следующем году. Осіння сесія може вже розглянути в першому розгляді, потім спрямовується до Конституційного суду. При наявності доброї волі це буквально місяць максимум для розгляду, і потім вже на першу сесію, яка розпочнеться у 2017 році, у лютому, і до травня достатньо терміну, щоб все це розглянути. Но не все народные депутаты готовы сразу поддержать изменения по автономии. Кто-то за, не колеблясь, а кому-то для таких изменений не время. Настільки важливе рішення після проголошення з трибуни треба обговорити спочатку для того, щоб зрозуміти, чи ми будемо за це голосувати. Я думаю, що це буде велика дискусія, як мінімум, на фракції, можливо, і на проводі партії. Ми зараз пропонуємо сфокусуватися на діях. Та сама ефективна робота з людьми, що там залишаються, а більшість татар залишилися в Криму, в окупованому Криму. Підтримка їх, донесення до них інформації, донесення до них розуміння, що Україна їх любить, потребує і чекає, і що Україна не відмовиться ніколи від Криму. Це все набагато важливіше, ніж намальовані обіцянки, які потім не будуть втілюватися. Ми відразу підтримували і кримсько-татарський народ, і тих українців, які живуть в Криму, а не проросійських маріонеток, які не поважали права, в першу чергу, кримських татар. То, думаю, ситуація була б іншою зараз. Ярослав Кензер, один из депутатов, принимавших Конституцию, вспоминает, разговоры о национальной автономии крымских татар велись еще в 1996-м. Говорит, если бы тогда удалось ее утвердить, возможно, и Крым бы не потеряли. Сталося так, як сталося, і ми просто підіграли тоді всім тим промосковським, антиукраїнським рухам, персоналіям. І маємо тепер, на превеликий жаль, те, що маємо. На жаль. І зразу після прийняття акту відновлення державної незалежності світлої пам'яті В'ячеслав Чорновіл, як зараз пам'ятаю, він постійно наполягав на тому, щоби, якщо вже говорити про кримську автономію, то це має бути національно-кримська татарська автономія. Наталка Калинка, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.